Працівники казначейської служби України минулого року вишили карту України. Ця подія була присвячена 25-річчю незалежності нашої держави. Тепер поетапно цю карту презентують в усіх областях. Разом з воїнами АТО карта під назвою «Вишивана моя Україна» побувала на Говерлі. Вишиванка відображає орнаменти, які притаманні тому чи іншому регіону держави. Івано-Франківщина представлена писанкою. Напевно, всі вважають казначеїв бухгалтерами держави, сухими людьми, які вміють рахувати гроші. Але от така акція наша, всеукраїнська казначейська акція «Вишивана моя Україна» доказала, що в нас також багато талантів в казначействі.